Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про зуболікування для військових у Дніпрі, яке тепер можливе безкоштовно. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шоліка, директор університетської клініки Валерій Борсуков та завідувачка стоматологічного відділення Валентина Обух. Вітаю. Добрий день. Пані Наталі, з'явився новий пакет від НСЗУ «Зуболікування для військових». Розкажіть про це, будь ласка, детальніше. Так, зараз у нас заклади подають пропозиції. Ми вже відкрили пропозиції на прийом договорів за цим напрямком. Ця постанова, вона є таким логічним продовженням попередньої постанови, де йшла мова про зубопротезування військових. І от зараз ми розуміємо, що не можна зробити зубопротезування без попереднього лікування. І тому багато бійців звертаються саме за лікуванням. І тому зараз є можливість у стоматологічних лікарень подати пропозицію на такий розширений спектр безкоштовних послуг, як зуболікування для військових. Що це дає військовим, ветеранам, бійцям, які отримали інвалідність? Це можливість, перш за все, це діагностика, проведення рентгенологічних досліджень, лікування карієсу, ускладнень, хірургічне і нехірургічне видалення зубів і знеболення на всіх етапах. Повний перелік можна знайти на сайті Національної служби здоров'я України. Є якась встановлена певна сума, на яку ці послуги надаються? Так, якщо повернутися до зубопротезування, то ми казали, що гранична вартість наданих послуг за цим пакетом одному пацієнту не може перевищувати майже 15 тисяч гривень. Що стосується зуболікування, то гранична вартість наданих послуг за цим напрямком не може перевищувати майже 25 тисяч гривень. Сума 24 952 гривні. Ми бачимо, що сумарно це близько 40 тисяч на одного пацієнта, якщо він потребує і лікування, і протезування. Дякую. От на вашу думку, наскільки це є важливим зараз і чи знають військові і ветерани про принцип екстериторіальності? Роз'ясніть, будь ласка. Питання зубопротезування, лікування зубів, воно актуально з 2015 року, коли почали повертатися перша хвиля мобілізації і перше, з чим зверталися хлопці після того, як вони отримували посвідчення учасника бойових дій, де можна полікувати зуби безкоштовно, тому що це передбачено гарантіями для ветеранів. І раніше були місцеві програми, виділяли гроші з місцевих бюджетів, з обласних, міських на лікування та протезування. А зараз це вже на рівні держави виділені такі кошти, і це дуже-дуже важливо. Що стосується принципу екстериторіальності, я хочу пояснити. Якщо раніше пацієнт звертався, наприклад, до міської лікарні, а в нього була прописка там обласна, міська лікарня могла відповідати, що ми отримали кошти з міського бюджету виключно на лікування та протезування тих ветеранів, які мають там прописку у місті Дніпро. Зараз такого вже не може бути, тому що діє принцип екстериторіальності. Це означає, що військовий, ветеран, особа з інвалідністю внаслідок війни може отримувати таку послугу у будь-якій лікарні будь-якої області, якщо ця лікарня має договір з НСЗУ. І це потрібно пояснювати
Я в першу чергу вважаю, що такі пояснення має надавати саме лікар. Тобто лікар має пояснити, що неважливо, де ви зареєстровані, неважливо, де ви там проживаєте офіційно, неофіційно, у вас це місце реєстрації. Ви можете отримати послуги, якщо у вас є відповідні документи. Дякую. Пані Наталю, скільки на сьогодні в Дніпропетровській області вже є законтрактованих закладів під надання цих послуг? Зараз йде контрактування на пакет зуболікування, тільки подають пропозиції заклади. 6 вже ми підтвердили пропозиції по Дніпропетровській області. А що стосується зубопротезування, то у нас зараз 9 закладів, 5 з них у Дніпрі. Дякую. Пане Валерію, як ви дізналися про цей пакет від НСЗУ, коли і чому вирішили його підписати, такий контракт з НСЗУ? Наскільки це важливо для вашої клініки? Дізналися безпосередньо від міністра охорони здоров'я Ляшко Віктора Кириловича і проректора з наукової і лікувальної роботи Гударіана Олександра Олександровича. Була нарада, нам пояснили, ми вивчили постанову, і отак воно і дізналися. На сьогодні ви маєте пакет і на зубопротезування, і зуболікування військових, чи лише один із них? У нас, тут один пакет без другого не може. Лікування, а далі буде обов'язкове зубопротезування. Ми подали, ми вже так законтрактовані. Наскільки це важливо для вашої клініки? Це важливо і для бійців, і для клініки. Тут одне без другого ніяк не буде. Чи звертались до вас раніше військові за такими послугами? Ми обслуговуємо військових, в тому числі і надаємо стоматологічну допомогу вже 23 роки. А більш щільно, так, з 14 року бійцям Національної гвардії. І зараз теж. Теж надаються. Вже за цим пакетом послуг, який є безкоштовним, звертались до вас військові, ветерани за допомогою? Чи надавала вже така? Ще ні. Ми ще не працюємо з НЗУ. Ще не працюємо. Я також хочу додати, що у нас є такий стереотип, що послуги стоматологічні можна отримати лише у стоматологічній лікарні. І дуже, дуже часто військові та ветерани, вони навіть не розуміють, що є інші лікарні, до яких можна звернутися, і можна там отримувати цю послугу, знову ж таки, якщо є такий договір. Ця лікарня має зараз договір на зубопротезування, підписують найближчим часом на зуболікування, і тому можна звертатися і в таку лікарню, навіть якщо там немає вивіски, що це стоматологічна лікарня. Ось так, і тому це треба пояснювати, так, наголошувати на цьому, щоб люди знали, де можуть отримати таку допомогу. Пані Валентино, як саме будуть надаватись тепер ці послуги? Опишіть, будь ласка, все, що входить в пакет. Я хочу доповнити попереднє питання. Ми знаходимося на вулиці Котляревського, 9. Ми відокремлений підрозділ і знаходимося в відокремленому приміщенні. Являємося як стоматологічне відділення від лікарні, але ми не на території лікарні знаходимося, а по окремому індивідуальному адресу. Тепер відповідь на друге питання. Ми обслужуємо і будемо приймати всіх учасників бойових дій, всіх військових, всіх осіб, які з інвалідністю, які отримали на війні, всіх бажаючих. Ми і до цього часу безоплатно їх старалися прийняти. А тепер, заключивши договір, ми будемо на повному законному основі це робити. Що треба для того, щоб отримати медичну послугу? Для цього треба звернутися до адміністратора, тобто безпосередньо до мене, з заявою, до якої додаються копії документів, паспорта, облікової картки платників податків та посвідчення, яке в нього є, бойових дій чи інвалідне, любе посвідчення, яке підтверджує, що він воєннослужбовець. Вносимо всі послуги до електронної пошти. Я думаю, що військовим сподобається все те, що ми робимо. Лікарі в нас дуже доброзичливі, дуже висококваліфіковані. Мені здається, що це буде великий плюс
і нашим військовим. На які саме послуги вони можуть розраховувати? На які послуги? Перша послуга – це в другого пакету лікувальні послуги. Як сказала моя колега, вже до 25 тисяч входить лікування видалення зуба, пломбування зуба, просте, складне. Це все ми на нашій матеріальній технічній базі, це все ми можемо надати, всі медичні послуги. Запрошуємо всіх бажаючих. Хто хоче, приходьте, будь ласка. Давайте перелічимо категорії, от які саме категорії підпадають під цей пакет. Чи всі військові, чи всі ветерани, чи особливості якісь є до цього? Всі військові, всі військовослужбовці, всі учасники бойових дій і всі особи з інвалідністю. Причому вони підпадають як під перший пакет, так і під другий пакет. При наявності, звичайно, документів. Вони повинні предоставити оригінал і копії. Копії ми направляємо до електронної служби охорони здоров'я. Я хочу додати, що військовослужбовці, вони можуть предоставити військовий квиток. Ну, тобто не обов'язкове посвідчення учасника війни, там учасника бойових дій, а військове посвідчення, ну, військовий квиток – це також є документ, згідно якого можна отримати таку послугу, ну, крім паспорта там, і коду. Так. Пані Валентино, того ж дня, як подати ці всі документи, можна вже і почати зуби лікувати, так, чи так, це якийсь певний термін? Ні, в той же день. В той же день, той так? Же день. В той же день. Пане Валерію, які у ваші загальні очікування від підписаного контракту з НСЗУ і надання цих послуг для наших військових, захисників, ветеранів? Ну, які очікування? Надати кваліфіковану, якісну допомогу нашим ветеранам. І щоб вони були задовільнені цією допомогою. Оце все, що ми очікуємо. Чи будуть, можливо, якісь коригування вноситись в штатний розклад клініки, або, можливо, якісь докуповуватись, якісь обладнання, чи обов'язково. Персонал якийсь? Це обов'язково буде. Час буде що показувати. Саме? Розкажіть, так, що саме ви плануєте? Що спортизування, якесь обладнання, бо зараз воно може і не все буде таке, тому що бойові дії і ті пошкодження, які одержують, вони будуть вимагати, може, іншої якоїсь техніки, інших лікувальних методів. Ну, за нашими спинами стоять три кафедри. Кафедра хірургічної стоматології, кафедра терапевтичної стоматології, ортопедичної стоматології. Це дуже, дуже потужні фахівці, там і професори, там і очолюють ці кафедри, дуже високої кваліфікації фахівці. От. Ну і безпередньо буде керувати цим Олександр Гударян. Він все буде стоматолог. На контролі, все на пульсі. Це так, на контролі, тримати. Все на курсі, так. Да. Дякую. Це стимул наш основний. Пані Наталі, як НСЗУ, зокрема, контролюватиме надання цих послуг у клініках, які законтрактувалися вже під них? Ну, в першу чергу ми отримуємо звіти, ми збираємо інформацію, скільки вже ветеранів отримали таку послугу. Це робить наш центральний офіс з електронної системи охорони здоров'я. Звіти лікарні підписують, ми направляємо в казначейство на оплату, тому що саме ці гроші, вони виділені урядом, і цей пакет, не можна сказати, що він входить в програму медичних гарантій, це окремий пакет, тому що тут окреме фінансування під нього закладено. І також у нас відкрите оголошення на прийом таких пропозицій. У нас, до речі, наступного тижня планується онлайн-нарада з головою НСЗУ і з закладами, які подалися на цей пакет, щоб проговорити, які є питання, можливо, у закладів. Ну, виникають окремі питання, які потребують там додаткової уваги. І, тобто, ми з закладами постійно на зв'язку. Вже на сьогодні якісь виникали питання від закладів? Ви знаєте, є питання, але вони, ну, такі, ну, я б не сказала, що вони там дуже серйозні. Ну, наприклад, ми пропонували заповнити такий опитувальник, чи планує лікарня, чи не планує лікарня подаватися на такий пакет. І там дехто пише, що
військові поводять себе нечемно. Ну, це ж справа не в тому, що військові так себе поводять, вони насправді мають право, а справа в тому, що лікар не знайшов підхід і як спілкуватися. І, до речі, у нас зараз на платформі Академії НСЗУ є курс такий для лікарів, як спілкуватися з військовими, з людьми, які там пережили травматичний досвід. Тому я б не сказала, що тут проблема у військових. Так, дійсно. І тому ці всі питання можна буде так на онлайн-конференції отримати відповіді на них. Чи можемо ми перерахувати, які саме заклади в нас зараз можуть звернутися за безкоштовним наданням зубопротезування і зуболікування? По зуболікуванню ще договори підписуються. По зубопротезуванню всі ці заклади, їх можна знайти на дашбордах наших. Я можу сказати, повторити, що це 5 закладів у місті Дніпро. Серед них є одна приватна лікарня. Нарешті почали приватні лікарні додаватися до цього списку. Одна державна лікарня, лікарня медуніверситету. Також це наша стоматологічна поліклініка номер 1, яку знають всі військові, 6-та лікарня. І лікарні у нас також Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Новомосковськ. По одній лікарні в кожному цьому місті працюють зараз за напрямком зубопротезування і також будуть працювати за напрямком зуболікування. Дякую. Що ж, бажаємо сил, здоров'я нашим військовим, аби менше зверталися, але знали все ж таки, де надається ця допомога безкоштовно і зверталися до клініки за кваліфікованою допомогою. Нагадую, ми сьогодні говорили про зуболікування для військових у Дніпрі, яке тепер можливе безкоштовно. В гостях нашої студії були заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка, директор університетської клініки Валерій Борсуков та завідувачка стоматологічного відділення Валентина Обух. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.